вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна». Протягом наступних двох ефірних годин в цій студії Юрій Бібік, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Прощавай зброя. Чому український парламент так і не наважився легалізувати зброю в Україні? Скільки стволів зараз реально на руках в українців? Чи хочемо ми узаконити право на зброю? І чому нині краще стати жертвою нападу, аніж жертвою самозахисту? Про все це говоримо сьогодні. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ, Анна Маляр, юрист-кримінолог, Анатолій Бурміч, народний депутат, опозиційна платформа «За життя», та Денис Монастирський, народний депутат «Слуга народу». Дякую, що прийшли. Андрій Сачук, народний депутат, фракція «Голос», Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, Олександр Мілюков, президент Всеукраїнської федерації практичної та високоточної стрільби, та Андрій Циганков, адвокат. Вітання вам, добрий вечір. Дякуємо, що завітали. Безумовно, який ефір без наших глядачів, які постійно в режимі онлайн разом з нами фізично. На жаль, в студію ми їх запросити не можемо, але ось на екранах своїх, в полі вікнах, ви їх чудово бачите. Добрий вечір вам, і дякуємо, що ви з нами сьогодні. Нагадуємо ще раз, вкотре традиційно, якщо у вас тільки з'явиться будь-яке запитання, якщо ви хочете сказати декілька слів в рамках нашого ефіру, ви можете звернутися до редакторів, попросити слово, і ми вас виведемо, звук, вірніше, виведемо в цю студію, ви матимете змогу сказати, запитати і, найголовніше, отримати відповідь. Дякую дуже, добрий вечір вам ще раз, це зафіксували, рухаємось далі. 11 травня, у цей вівторок, у російському місті Казань сталася трагедія, яку ще довго будуть обговорювати, коли 19-річний Ільнас Галявій влаштував бійню в одній зі шкіл, тоді загинула 7 дітей, 2 дорослих, і досі 20 людей знаходиться в реанімації, майже всі ці діти. І що цікаво, перед цим випадком, да, перед цим страшним випадком, хлопець абсолютно легально, законно купив зброю. Так само, як було в Керчі, пам'ятаєш, у 18-му році одразу почали проводити деякі паралелі, тому що там також 21 смерть, жахлива подія в коледжі. Тоді Владислав Росляков розстріляв студентів Керченського політеху, вбив 21 людину. І він використовував рушницю от цієї ж самої моделі, яку також придбав абсолютно легально. Власне, з цієї теми, так, з цих, на прикладах цих випадків, почнемо нашу дискусію. Напевно, що перше мене питання до пана Володимира, оскільки Антон Геращенко заявив на цьому тижні, що після цих випадків, так, посилювати безпеку в школах немає сенсу, це буде мало ефективно, я зацитую, маньяк може вбити навіть озброєного охоронця, і такі заходи мало ефективні, щоб, не дай Боже, у нас такого не було. Які заходи, на вашу думку, ефективні? Насамперед, треба, мабуть, посилювати контроль за обігом зброї. Це дуже важливо. Але давайте говорити... Трошки голосніше. Треба посилювати контроль за обігом зброї. Це дуже важливо. Але давайте говорити по-чесному, що у нас такі випадки можуть траплятися не лише з використанням вогнепальної зброї. Люди з неврівноваженою психікою або з якимись маніакальними синдромами, вони можуть так само нанести великі тілесні ушкодження чи навіть багато заподіяти смертей іншими якимись методами, окрім вогнепальної зброї. Але тим не менше, оскільки ми вже говоримо сьогодні відносно тих випадків, тих прикладів, в яких була застосована якраз вогнепальна зброя, то отут треба переходити, мабуть, до більш зрозумілих, до більш конкретних алгоритмів, як зробити так, щоб зброя в Україні, обіг цієї зброї, щоб був чіткий, зрозумілий і з певними критеріями. Дуже обов'язково, якщо ми говоримо зараз про це, про проєктування цього всього у законодавчих актах, ми зараз говоритимемо про закони, то дуже важливо, щоб ми там не забули про ті запобіжники, які дозволять нам упередити потрапляння зброї в руки неадекватів, в руки психічно неврівноважених людей і в руки обов'язково тих людей, які мають кримінальне минуле. Оце дуже важливо, а все інше вже другорядне, можна його потрошку... Але законів немає, запобіжників немає, а, на жаль, тіні виринок є. Пане Учайкін, скажіть, будь ласка, взагалі, от такі рушниці зараз легально можна придбати в Україні? Ну, безумовно, але я хотів би сказати, що ми якось свідомо забуваємо про дві дуже важливі речі. Тобто, зверніть увагу, як змінився дискурс. Тобто, раніше в нас був переляк від того, що в Америці стріляють.
в Америці, де досить ліберальне зброярське законодавство. Росія – це країна, в якій законодавство, ну, аж ніяк не ліберальне. І там відбувся такий випадок. І в нашій українській Керчі, нагадую ще раз, відбувся такий самий випадок. Тобто це трапляється скрізь. Бовдури є скрізь. Чомусь ми забули про те, що і в Керчі, і в Казані був вибух. І ми бачимо на фотографіях, що були застосовані саморобні вибухові пристрої. Що це означає? Саморобний вибуховий пристрій ніде не придбати взагалі. Так якщо ми кажемо про контроль за обігом... Але речовини зброї, якісь там можна, напевно, придбати? Прошу? Ну, речовини, з яких можна зробити цей саморобний вибуховий пристрій. Ви розумієте, пристрій, до чого? Придбати можна. Тобто не можна контролювати те, що не можна проконтролювати. Боже. Ми не можемо забороняти і обмежувати право людей на володіння зброєю чи самозахист. Нам би хотілося заборонити бовдурів, але їх не заборониш. Вони, їх будуть, так, вони будуть завжди. Тому чому ми маємо нести солідарну відповідальність, я маю на увазі власники зброї, за вчинки, які роблять неадекватні люди? Чому ми маємо нести відповідальність? Чому я, як законослухняний власник транспортного засобу, який не вживає за кермом, маю нести солідарну відповідальність за когось, хто їздить нетверезо? Добре, але ви самі задали, наприклад, Сполучені Штати і... Приклад, Колумбайн, пам'ятаєте? Так, там зброя дозволена. Або Фінляндія, наприклад, там також зброя дозволена. Так. Просто люди купують зброю, і неповнолітні заходять до школи, до учбових закладів. Неповнолітні не купують зброю. Перепрошую, ну, ті, які вже виповнилось 18 так років, купують зброю, заходять і, на жаль, роблять те, що роблять. Тому що є завжди відсоток людей, які схиблені. Ви маєте зрозуміти. Ми їх бачимо насправді щодня. Неадекватна поведінка на вулиці, неадекватна поведінка, яка проявилася в даному випадку і в такому вигляді. Але я ще раз кажу, коли я чую, що Антон Геращенко сказав, що немає сенсу охороняти учнів в школах, то я хочу поставити питання. Ну, напевно, треба тільки нам фінансувати УДО, управління державної охорони. Для чиновників? Так, щоб воно чиновників охороняло. А коли мова йде про наших діточок, то, як виявляється, це, ну, недоречно. Тобто мені здається, що трошки зміщені акценти. Банки охороняють, державні установи охороняють. Я, наприклад, не уявляю собі, щоб таке могло трапитись, скажімо, в Верховній Раді, хто б там прорвався. А зато, бачите, в школі може бути. Злочинець завжди йде туди, де зброї нема, де він зможе виконати свій підступний, окей, хижий план. Зрозуміло. Да, до пані Малєр, давайте, тому що ми бачимо, так, що почерзі, ви тянете. Ну, я би от ці випадки масових розстрілів розглядала все-таки окремо. Вони не пов'язані з якістю законодавства, з дозволом чи відсутністю. Це ми розуміємо абсолютно. В кримінології, я зараз скажу складними словами, а потім простою мовою, є теорія генералізованої імітації. Це коли вчиняється гучний злочин, як правило, це ці масові вбивства, і потім люди зі слабкою психікою хочуть наслідувати в лапках оцей героїчний вчинок. Їм подобається, що всі ЗМІ про це говорять, що він якийсь час є героєм. Таку ж, до речі, властивість мають і суїциди, які публічно ми з вами хвилю нещодавно таку бачили. І якраз ця теорія працювала. Але попередити їх не можна з одного боку, і єдиний шанс це все-таки охороняти школи і дуже серйозно охороняти. Але все одно залишається шанс, що туди пройде учень цієї школи і його все-таки пропустять. Натомість до законодавства мають відношення випадки і до його лібералізації, коли діти гралися зброєю, яку вони взяли там, скажімо, у батьків. Або коли на когось нападали, а в нас всі злочинці вже озброєні, а людина не мала чим захиститися. Оце дійсно наше поле, яке ми сьогодні повинні обговорювати в рамках дозволу чи недозволу. Ми про це говоримо, тому що стався випадок, стався прецедент, і тоді після Керчі української, після Казані, ну, окупованої маю, після Казані в Держдумі заговорили про посилення правил отримання зброї і, зокрема, посилення, ну, там, пожорщення правил долучатися до соцмереж і інтернету до 16 років громадянам Російської Федерації. Це використовується як привід
Насправді ніяке законодавство не може вплинути на оцю генералізовану імітацію. Це потрібно працювати зі ЗМІ. Потрібно вчити ЗМІ певні технології, як висвітлювати масові вбивства та суїциди. Але ми з вами цим теж нічого не зробимо, тому що сьогодні є соціальні медіа, де вже крім там телебачення висвітлює кожен бажаючий. Інстаграм, і тому вже не зупинити цю інформацію. Тож тут законодавство не має до цього відношення. Пане Олександр, так. Да. Я хотел бы сказать, что привести опыт той организации, которую я здесь представляю, и мы на самом деле работаем на рынке Украины, на рынке стрелковых услуг Украины с 2003 года. То есть скоро будет 20 лет, как мы работаем с людьми, которые постоянно покупают оружие, приезжают к нам участвовать в наших мероприятиях и являются спортсменами, активными спортсменами. Хочу сказать, что только на этот год в нашем календаре порядка 70 соревнований различного уровня, в том числе международных, в которых принимают участие спортсмены, начиная от 10-11-летних мальчиков до 70-80-летних мужчин или взрослых людей. И когда люди вступают в нашу организацию, у нас четко есть четко прописанная методика вступления, которую проводит инструктор, и он несет персональную ответственность за всех людей, за тех людей, которые он подготовил и которые являются членами нашей федерации. И в конечном итоге, после прохождения семинара, где есть требования безопасности, где есть обращение с оружием на стрельбище, либо на спортивных мероприятиях и другие вопросы, которые мы рассматриваем, после всех этих пунктов, которые он в течение дня прошел, и в том числе в результате письменного и практического экзамена, он дает свое заключение по каждому человеку. Окей, а как это стосується ситуации в стране в целом? Мы же я просто ее можно масштабировать. Ее можно масштабировать, что человек, который, если мы введем правильную систему обучения, получения оружия, как часть получения оружия, то человек-инструктор будет нести персональную ответственность вплоть до того, что уголовно. Кто захочет отримати зброю, там, отримати дозвіл на зброю, проходили... Я, если я обучил вас, и что-то происходит с вами потом, вы, например, совершили какое-то правонарушение... Это в масштабах страны дуже важко будет. Я вплоть до того, что меня вызовут в суд, и я буду свидетельствовать о том, что с вами было, когда я вас обучал, были ли вы нормальным человеком, вплоть до того, что могу предоставить даже вашу анкету, если она будет сохраняться в файле, в вашем файле. Что, кстати, и сделано в нескольких странах, я могу потом привести пример. Давайте мы зараз трошки перейдемо в дискуссию, все ж таки легалізації ринку зброї взагалі, який він в Україні. Зараз попрошу показати статистику, скільки у нас зброї офіційно і неофіційно на руках в українців. За даними МВС, в українці зараз володіють 1 300 000 одиниць зброї. І при цьому кількість незареєстрованої зброї за підрахунками різних асоціацій сягає 5 мільйонів. Тобто, по суті, кожен п'ятий українець має зброю. Ні, неправильно, поправте, якщо не погоджуся з кількістю, яку ми зараз озвучуємо, не тої зброї, яка знаходиться поза законом. Чому? У нас в країні за останніми цифрами живе близько 40 мільйонів українців. Якщо ми говоримо, що в нас 5 мільйонів стволів, то в нас виходить, що в кожній квартирі, в кожному домі стоїть нелегальна гвинтівка, чи автомат, чи так далі. Ну, це ж такого ж нема. Ну, там є ПВК, там, де, знаєте, концентрація цієї зброї. Я ще раз хочу сказати, якась цифра є, вона достатньо велика, але це точно не 5 мільйонів. А є, до речі, в МВС яка цифра конкретна? В МВС не може бути цифри, бо ця цифра має бути офіційна, за різними підрахунками, але ми можемо говорити приблизно про те, що з різних джерел, яких би могла ця зброя потрапляти до українських громадян, це може бути в районі десь приблизно, я зараз на скидку кажу, десь в районі 200-300 тисяч. Просто ще міжнародні організації рахують, СБУ, напевно, також співпрацює з МВС, і вони мають якусь інформацію, якісь дані, скільки зброї нелегальної, ну, більш-менш в середньому має бути в країні. Будь-яка нелегальна зброя, вона має джерела походження. Звичайно. Ми на ці джерела походження, якщо їх проаналізуємо, ми можемо про них поговорити. То ми не знайдемо джерел, де би ми взяли 5 мільйонів стволів. Учайкін хоче апелювати. Звісно, я буду апелювати. Чому? Тому що, безумовно, в будь-якій країні є обіг зареєстрованої зброї, і в нашому випадку і не зареєстрованої. Тобто, коли мова йде про те, що
треба порахувати незареєстровану зброю, яка не стоїть на обліку, то виникають певні складнощі. Тому існують певні алгоритми і існують певні організації. Я б не казав асоціація, бо може скластися хибна думка, що цим займаються всі. Насправді цим займається єдина контора в усьому світі. Є, у вас є Smaller якісь підрахунки? Так, це швейцарська компанія, яка працює під егідою ООН, і вона моніторить ситуацію в Україні з 2006 року. Щороку звідти з 6 Щороку року. Вони проводять свої підрахунки, які враховують наявність контингенту Збройних сил СРСР на території країни, його кількість особового складу, чи були склади пограбовані, чи не були. І там всі ці речі дуже ретельно за методою прораховуються. Вони теж кажуть, що може бути помилка. За їх підрахунками, від 4 до 5 мільйонів, але аж ніяк не 200 тисяч. Я поясню, чому. Наприклад, от Олександр не дасть мені помилитися. У нас, знаєте, часто густо стартові пістолети переробляють в травматичні, або навіть є спроби переробити в бойові. Тобто це розповсюджена ситуація, і ми бачимо, що там з такого стартовика вбили людину в Кременчуку, там такого. Так от, 400 тисяч тільки стартовиків завезли на територію України, бо вони продаються без дозволів. То може говорити не про легалізацію, а про контроль над цим озброєнням, яке в тіні зараз? Взагалі ми маємо казати не про контроль, а про правила і право. Контроль і гроші – це те, що відбувається зараз. Бо сьогодні мова йде про те, що ми бачимо тільки гроші і контроль, а нам потрібні правила, врегульовані законом, і право громадян. А скажіть, будь ласка, з 14-го року як змінилася ситуація з зброєю в Україні? Наскільки її більше, можливо, відсотковому? Давайте з вами просто згадаємо всі епізоди. Пограбовані склади на Західній Україні, пограбовані склади на Східній Україні, вивезена зброя з зброя з військових частин, неконтрольована ділянка фронту, фактично, лінії зіткнення, так? А зброя мігрує звідки завгодно. Я можу сказати, що свого часу мені надсилали факси з пропозиціями придбати зброю будь-яких варіантів там з Артемівських складів. Тобто, послухайте, у нас все нормально з нелегальною зброєю, з незареєстрованою. У нас проблема з зареєстрованою. Тобто, тому в 200 тисяч не повірю ні я, і ніхто не повірив. Пане Володимир, маєте інші цифри, напевно. Я вже давно став бюрократом. Я от намагаюся всі цифри рахувати. Ну, не можна говорити з неба, давайте назвемо цифру 50 мільйонів стволів, так буде ще страшніше. Або давайте назвемо цифру 500 мільйонів стволів, так буде ще страшніше. Давайте порахуємо просто. На 40 мільйонів громадян України. Це останні офіційні цифри. Я говорю приблизно, бо там можна дуже плавати. Із цих 40 мільйонів там пораховані в тому числі немовлята і в тому числі пожилі люди. Ми рахуємо, у нас середнє навантаження, те, що дає Держстат. В одній квартирі в нас живе 2,3 особи, в середньому. Це приблизно те, що рахує Держстат, скільки в нас живе. Тобто в нас є десь приблизно, і якщо ми це розділимо на 5 мільйонів стволів, про які ми говоримо, то в нас вийде у кожній 3,5 квартири, у нас знаходиться нелегальна одиниця зброї. Ну це ж бред. Люди, ви розумієте, в когось може бути арсенал, в когось може не бути нічого. Ми можемо порахувати навіть приблизно. Так? Ну, у нас тоді має бути із гостей студії у частини людей. А, до речі, може сказати? Є в когось зброя? У вас є зброя офіційна? Скільки? Ну, бліц, є в когось зброя чи ні? Підніміть, будь ласка, руки. Є у вас зброя? З собою? Ні, взагалі, якась зброя? Якась, будь-яка зброя. З собою чи ні? Легальна. Зареєстрована вдома? Да. Є легальна. Один, два. Три. Скільки? Скільки треба рук підняти? Чотири. Чотири, фактично чотирьох людей в студії. Так, це офіційна цифра. У нас близько 750 тисяч володільців легальної зареєстрованої зброї. Це близько 1 200 000 стволів. В 14-му році весною це була відкрита інформація, що в Києві черга на оформлення зброї збільшилася тоді у 30 разів. Зазвичай попит нелегальний значно вищий, а це був попит легальний. Ну, тобто ми можемо поміряти цей попит. Другий момент, я говорю про те, що в суспільстві зросла потреба в цій зброї. Це ж питання. Тому що... Потім не забувайте, що у нас іде війна, і я тут поясню трошечки як кримінолог більш детально цю ситуацію. Там, де в нас неконтрольована частина кордону, всі уявляють, що це, мабуть, ті, хто повертаються з АТО, мабуть, щось з собою везуть. Ні, ну хтось там щось і прихоплює. Але з точки зору
кримінологія, це вважається сіра зона, яку використовують не тільки ті, хто повертається, а міжнародні злочинні угрупування для того, щоб організовувати обіг зброї нелегальний і геть не тієї, яка використовується під час бойових дій. Тому ми повинні розуміти, що у нас є величезна діра, через яку можуть заходити там будь-яка зброя, і вона заходить нелегально. Тому цифри точно великі. Да, пане Бурміч, скажіть нам, будь ласка, от що робити в такій ситуації? Ми знаємо, що опозиційна платформа «За життя» проти легалізації зброї, так, ринку обігу зброї. Ну, я би не так категорично, як ви говорите. Тоді скажіть, яка позиція? То, що треба цю урегулювати законами, щоб улучшилась ситуація, це однозначно потрібно. То, що потрібно обговорювати, це теж потрібно. От, смотрите, на сегодняшний день человек имеет право на защиту, имеет, и я поддерживаю, тоже должен защищаться, скажем, и так далее, это самое, да. То, что у нас есть заинтересованные лица, скажем, лоббисты, да, торговцы сброи, производители сброи, понятно, да, в какой ситуации, в истории, в той ситуации, которая сегодня есть у нас в Украине, а именно конфликта, войны, того, той ненависти, которая существует в обществе, мне кажется, просто не совсем вовремя этот вопрос рассматривается. Мне кажется, по моему мнению, что надо навести какой-то порядок, хотя бы элементарный, и потом приступить к этой либерализации. Теперь в отношении, например, почему мы не поддерживали то законодательство, те проекты, которые были. Да. Ну, один и альтернативный. Да. Ну, потому что там даже если так его, как говорится, наискосок посмотреть, то разрешение юридическим и физическим лицам. Да, физические, понятно, юридические у нас появится в этих условиях масса, говорится, частных армий. Вимушено поставити кому у вашому спічі, тому що так, у нас коротенька реклама, вже кажуть, що мусимо йти, і повертаємося, саме починаємо розмову з законів. Так, звичайно. Реклама. Чи війна, ми продовжуємо говорити про зброю легальну і нелегальну в Україні. Зупинилися ми на законопроектах, які зараз на Верховній Раді. Я нагадаю тільки глядачам, що зараз на розгляді у Верховній Раді відхилений так станом на зараз обидва законопроекти, але Верховна Рада прагне узаконити цей ринок, так, систематизувати і впорядкувати. Отже, ви не підтримували, як, в принципі, і більшість Верховної Ради? Я ж говорю, що мені, в принципі, не проти упорядочення і улучшення оборота і лібералізації, тому що я сказав уже, що і треба і захищатися людям і в цих условиях, і я розумію оружейників і продавців, це все-таки бізнес і так далі, це саме. Но воно має улучшати ситуацію. Я ж говорю, якщо пробежать по этим законопроектам наискосок даже, то в этих условиях, например, в сегодняшних, да, я против того, чтобы продавались юридическим лицам. Почему? Потому что мы сделаем здесь много армий, которые будут себя, кажется, стрелять и так далее. Например, даже взять потом второй пример. Наградное оружие. Что такое наградное оружие? Уже ж нібито не можно. Уже там только, здається, представникам Министерства внутренних справ. Наградное оружие дарили всегда тем, кто, во-первых, там служил, и кто это самое, за особые заслуги, кто заслужил это и так далее. Этим законопроектом всем можно давать наградное оружие. Потом, например, травматическое оружие. Сегодня оно все-таки регистрируется. Законопроектом предлагалось не регистрировать его в правоохранительных органах. То есть, и масса там есть других моментов по возрастам и так далее, что такое автоматы и прочее. Поэтому, конечно же, но принципиально сегодня надо более-менее упорядочить и навести порядок в стране, чтобы не было у нас той ненависти, которая существует, не было того разброту, прекратилась война, и потом сесть и сделать это цивилизованно, потому что мы просто можем усугубить ситуацию. Теперь в отношении количества оборота оружия.
Понятно, что делить там, что у каждого по одному стволу неправильно. Например, у меня 4, да, есть люди, у которых 20 там, и так далее. Поэтому оружия много разного и так далее. Но это более-менее у людей, которые, ну, я не знаю, охотники там или, по крайней мере, адекватные. Да. А нагородная зброя есть у вас, до речи? А? Нагородная зброя нету, у вас есть? Нету, нету. Это самое, не выпрашивала, сами не предложили. Ні, ну просто, здається, 20... Не заслужили, значить. А може, не заслужив, так. За 20-й рік, там, здається, 424 зброї. Відмовитися. Я не випрашував ніколи ні у кого нічого, це саме. От, тепер ми ще забуваємо. От, наприклад, я являюсь теж учасником от слідчої комісії по складам, по взривам складу. Да? Ми чітко знаємо, що спочатку вони розворовувались, да? Потім їх взривали. Да? Ми це доказали на слідчих комісіях, і Арахамія возглавляє все це саме, я не від себе це говорю. Спочатку розворований, потім це. Тому представляєте, який ще істочник. Наприклад, тільки от під Харковом, в цьому Балаклеї, да, по, якраз була ревізія зробила, и там было недостаточно больше миллиарда по остаточной стоимости, а по рыночной стоимости 10 миллиардов долларов разворовано было. И после составления акта через 4 дня начало взрываться. А таких складов у нас много. Поэтому оборот огромный, спрос большой из-за этой ненависти и противостояния. Поэтому я, ну, чисто за то, щоб навести все-таки порядок, а потім вже приступати к этому вопросу. От я наведу приклад на цьому тижні, так, в Україні, в Івано-Франківську, коли з гранатомета підірвали. І плюс, можна я договорю, так, бо ви ж перебуваєте, будь ласка. Так, в Івано-Франківську, коли з гранатомета обстріляли автомобіль, на щастя, там ніхто не загинув, але це говорить про те, що у нас зброя все ж таки є. І десь вона, це на щастя, зараз без жертв. Пане Денисе, хочу вам слово надати. Ви як представник монобільшості і І, власне, ваші колеги подавали законопроект щодо легалізації зброї. Що ви кардинально хочете змінити цим законопроектом? І чому зараз він постав? Бо я пам'ятаю, що декілька тижнів на порядку денному переносили цей законопроект, переносили, врешті не ухвалили навіть у першому читанні. Дякую вам за надане слово. Почну з прикладу, з якого ми розпочали передачу. Я погоджуюсь з пані Анною, що не можна змішувати конкретні приклади і питання легалізації зброї, як ви назвали, поставили назву передачі. Але все ж таки будь-які випадки, і вибухи складів, і події в Івано-Франківську, і постріли в Казані, яка дуже далеко, так? Вони впливають на суспільну свідомість і загострюють несприйняття питання легалізації короткоствольної вогнепальної зброї. Це факт. Я, ну, напевно, найбільше спілкувався з народними депутатами, серед всіх інших там представників, з усіма абсолютно фракціями, групами, дуже багатьма експертами з цього питання. І, власне, те голосування, яке відбулося по тим законопроектам, так, це було два законопроекти. Один законопроект був радикальним, який передбачав, що потрібно надати можливість вільно придбання і носіння зброї за певне... Давайте ще важливо визначити з визначеннями, тому що ми говоримо про легалізацію зброї, вона легалізована. Є ж це. Безумовно. Мова йде про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї, а конкретно пістолетів. Пістолет. От, власне, коли ми говорили про законопроект, ну, жоден з цих питань не звучали. Там юридичні особи, нагородна зброя і тому подібне. Одне і основне питання, яке звучало, чи буде легалізований продаж і носіння пістолетів громадянам чи ні. От була основна точка обговорення. Все решта, я переконаний, ну, на 100% всі майже депутати, за невеликим виключенням, я думаю, що вони знаходяться в цій студії, можливо, майже всі, не сприймали. Було обговорення, чи буде, чи не буде. І більшість депутатів, да, я буду говорити про дебати саме з депутатами, висловлююсь, ні, ну, ми боїмося, що ми побачимо людину зі зброєю в магазині, на вулиці, в автомобілі. Це однозначно не час під час війни. Так ваш законопроект забороняє носіння на вулиці. Ви ж про, дивіться, про те, що про зберігання квартири. Я розказую рефлексію і реакцію на ці ідеї, да, на законопроект, який був внесений. Власне, законопроект, яким пропонувалися мої колеги, і, власне, комітетом з питань правоохоронної діяльності, який я очолюю, був запропонований, він був найбільш
компромісним для того, щоб почати цю розмову взагалі про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї. Були великі дискусії і всередині комітету, і між міністерствами. В ітогі Міністерство внутрішніх справ не підтримало даний законопроект. І, власне, ну, і другий законопроект радикальний тим паче, в будь-якому разі. Тому і на табло ми побачили голосування не за закон про зброю, а за легалізацію пістолетів. 88 голосів за – це ну, абсолютно переконлива позиція, що в жодному разі найближчими роками мова про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї на законодавчому рівні в Україні мова не йде. Але не пан Учайкін зараз каже, наприклад, що тут, ви бачите, ті, хто володів 5 років, наприклад, довостволами, мав би володіти короткостволами. Якщо ви дозволите мені ну, навіть не апелювати, а просто трошки змістити акцент. Насправді ніколи мова не йшла про пістолети в тому вигляді, в якому сказав Денис Анатолійович. Я поясню, чому. Ми постійно використовуємо, не ми, а представники в даному випадку комітету і Міністерства внутрішніх справ, постійно використовують такі ефіри для того, щоб змістити увагу наших шановних глядачів з питання технічне, пістолет, не пістолет. Ми кажемо не про пістолет, ми кажемо про те, що людям, громадянам, потрібен ефективний інструмент самозахисту. Ми кажемо про те, що сьогодні українці єдині в Європі не тільки не мають свого власного зброярського законодавства, вони не мають права на збройний самозахист і не мають можливості реалізувати його в той момент, коли виникла потреба. І це є найстрашніше, коли забовтуються навмисно людьми, які при посадах ця тема. А ніхто ж не хоче сказати, наприклад, що в Україні найбільший рівень навмисних вбивств в Європі. Давайте я закінчу, пане Володимире, з вашого дозволу. Ніхто ж не хоче сказати, що за статистикою, яку офіційно оприлюднює Офіс Генерального прокурора щороку, в нас 5,5 тисяч навмисних вбивств. Це інформація відкрита на сайті. Ми її використанням зброї. Ні. Ні, без зброї. Зброя фігурує там лише в 1,26%. Тобто, що це означає? 5,5 тисяч... Злочинність не погіршить легалізацію. Дивіться, ні, от послухайте. 5,5 тисяч людей, з них 99% вбити не зі зброї. Вони вбити ножами, битами, кастетами, ногами, кулаками, як завгодно. Не зброєю. І в той самий час... А якби у людини була зброя в якості самозахисту, то які б ми цифри мали? Ми б мали б цифри мінімально на 50% краще. І це досвід країн, які поруч з нами, це досвід Молдови, це досвід країн Балтії. Протягом де першого... Де війни, Георгій? Ну, от хвилиночку, в Молдові... Придністров'я. В Молдові, Придністров'я, в Молдові закон з'явився... Те, що ви бачите, Георгій, дозвольте, ну, ви мене перебили, мої виступи, тому я дозволю собі також продовжити. Все ж таки, ну, бачите, Георгій, вам нададуть слово, тому що ви вже виступали, я не перепрошую, ну, у вас буде час виступити. Колеги, я чув ваші виступи дуже багато. Ви були основною частиною робочої групи, яка працювала. Але це ваша персональна точка зору, і ви маєте на неї право. Абсолютно я з вами погоджуюсь. Але більшість громадян України і більшість народних депутатів сприймають, що питання безпеки під час війни не може змінюватись питанням легалізації короткоствольної вогнепальної зброї. Тому я не замилю оки і не забув те інше питання. Закон про зброю потрібен, з цим погоджуються всі наші колеги. І я думаю, що він однозначно з'явиться. Просто коли розривається між двома концепціями, коли ми говорили, що давайте почнемо взагалі розмовляти про обіг короткоствольної зброї, а певна радикальна частина говорила, ні, нам потрібно все і одразу, оце і була причина до того, що люди взагалі не зрозуміли, про що мова. Окей. Виникло те, що фактично на сьогоднішній день, я ще раз завершу, неможливо говорити на законодавчому рівні, принаймні на найближчі декілька років, поки не буде завершено в тому числі збройний конфлікт на Донбасі, про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї. Пане Андрію, без політичних поглядів, по суті, так як має бути на законодавчому рівні? Що відбувається в студії? От два тих чоловіки разом зараз були при зброї. От один і другий, які не можуть дати чергу, коли хто виступає. І щоб ми мали?
Тобто питання полягає не в тому, скільки зброї і в кого йде війна. Питання полягає в тому, що держава має дати право на вбивство, а потім вирішувати, з якою метою. З метою самозахисту чи з іншою метою. І інше, це держава має забезпечити цей бізнес для себе, заробляти на тому, щоб продавати зброю. Це два основних питання. А вже як це буде організовано, це питання інше. Як вона буде носитися і так далі. Що стосується, чи буде краще, не буде краще. Коли дозволять легалізувати зброю, одразу буде тільки гірше. Тому що не буде питання, як її застосовувати, не буде судової практики. Що вважати необхідною обороною чи нападом? Недосконале законодавство. Спочатку законодавство врегульовуємо, а потім вже... На комусь напрацюють, будуть продавати. Але питання основне – це право на вбивство і право на бізнес зброєю. І тому у даному випадку, от дивіться, да? Сидить багато чоловіків. Один озброєний – це ви, з ножем в студії. Ми ж не відчуваємо небезпеки, тому що ми вважаємо, що це толерантна людина. Вона прийшла з ножем, яким ми не знаємо, але прийшла. І не створює небезпеки. Питання застосування, а не питання вирішення. І щодо законів. Перші закони – наші люди умніші за будь-які закони. Закони будуть жити окремо, люди, а зброя абсолютно буде подаватися окремо. На старті буде саме так. І на сьогоднішній день той, хто хоче мати зброю, він її має. Зареєстровану, не зареєстровану, подаровану, перероблену. Всі, хто хоче мати цю зброю, вони мають її без законів. Там не підіймають руки, в кого є, в кого немає. Переробляють там травматики, отримують щось сувенірне. А ви знаєте про цінники на чорному ринку? А їх немає, цінників. Ми живемо разом один за одним. Кожен знаходить на той бюджет, що має, то, що хоче. Наша країна війна. Від 100 доларів до 500. Все, зрозуміло. Апелювати? 100 доларів, 500 доларів. Апелюйте і пана Сичук потім, вибачте. Річ у тому, що у будь-якої людини є природнє, тобто від народження, право на безпеку її життя. І це не держава наділяє людину цим правом. І людина має право від природи своє життя захищати. В свій час, коли утворилась держава, вона перебрала на себе цю функцію і право на насильство забрала собі, забезпечуючи нібито всіх нас безпекою нашого життя. Якщо держава з цим справляється, без проблем. Але якщо держава з цим не справляється, тоді громадяни повинні мати право самостійно себе захищати. Це перше. Друге. Це класна тема, дозволити зброю, не дозволити, вона всіх чіпає, всі небайдужі, ми обговорюємо, але ми забуваємо ключовий момент, що дійсно сказав Георгій, ми єдина країна в Європі, в якій не унормований обіг зброї. І можна сперечатися, яким повинен цей бути закон, таким, таким, дозволяти, не дозволяти, але він повинен бути, в нас немає закону про зброю. І чим це завершується? Коли хтось нелегально володіє зброєю, це незаконне поводження зі зброєю, стаття 263 Кримінального кодексу, то як показали нещодавно події гучні в Одесі, там є гучний засуджений, такий відома людина, від цієї статті звільнили від відповідальності саме тому, що немає закону про зброю, на який посилається диспозиція цієї статті. Тому люди повинні зрозуміти, в нас не може не бути закону про зброю, його треба приймати, але вже можна дискутувати, який він буде. Да. Пане Андрію, так у вас ваша фракція подавала альтернативний законопроект про ринок зброї. Розкажіть, в чому ваша відмінність, ваші погляди на те, як узаконити так цей ринок, щоб з'явився на закон хоча б? От дивіться, перш за все, якщо дозволите, я почну трошки з іншого. От я слухаю нашу розмову, і ми постійно збиваємо глядачів і громадян України із суті питання. Тому що і ви, коли починали передачу, і ви тільки що, і ви, якщо не помиляюсь, вимовили легалізація зброї. Ми маємо постійно повторювати одне й те саме. В Україні є легальна зброя. Всі, хто бажає мати зброю, може піти її купити, оформити. І у нас, ми вже двічі сьогодні повторили, 1 300 000 стволів на руках легальних. І треба дуже чітко окремо вести дискусію про легальну зброю, її обіг, контроль, хто має доступ, навчання, третє, десяте, і нелегальна. І ця дискусія дуже проста. У всьому світі нелегальна зброя – це злочин.
за який передбачена дуже тяжка відповідальність, крім у всьому світі. Тут немає жодних питань. Тому, якщо у нас є нелегальна зброя, вона в нас є, у нас АТО, третє, десяте, склади там якісь розграбовували, хоча склади розграбовували і їх підривали в основному для інших боєприпасів, не для стрілецької зброї, але це інша дискусія. Це не про це насправді зараз. Але ще раз, нелегальною зброєю хай, будь ласка, займається Міністерство внутрішніх справ і СБУ, а мова йде не про те, що ми хочемо легалізувати незаконну зброю. Ми говоримо про обіг. І це саме головне. І найбільша дискусія, я погоджуюся з двома колегами, які казали про право на вбивство. Насправді, як тільки виникає питання про носіння зброї, а саме на вулиці, в громадських місцях, треба давати відповідь на питання, для чого? Якщо ти носиш зброю, для чого? Для красоти чи взагалі? Да? А насправді, ну, відповідь очевидна, для того, щоб її застосовувати. І виникають інші складні питання. Коли і як? І насправді на ці відповіді питання немає перш за все, тому що Кримінальний кодекс України дуже чітко насправді дає цю можливість. Да? Я маю право на самозахист. І там все непогано, в принципі, написано. Але у нас є дві величезні проблеми. Перша проблема – радянська доктрина сили і зброї. Влада і держава має монополію, людина, громадянин не має. І, відповідно, ще з початку незалежності, оця от радянська традиція судова приводила до того, що коли людина, захищаючись, вбила когось, вона сідає в тюрму. Просто зараз у нас в ці дні це саме історія. Ще це раз, продовжується. Таких випадків маса. Але жодним законом ми не знімемо цю проблему, поки ми не вирішимо проблему судової реформи. Ну, поки ми не поміняємо взагалі систему судів. Так судді трактують норми Кримінального кодексу. Ще раз, про це розмовляти взагалі немає жодного сенсу, якщо ми не поміняємо судову систему. Саме тому і Голос, і інші демократичні фракції вже другий рік говорять, і ми насправді просуваємося потрохи цим, що судова реформа є фундаментальною для абсолютно всіх сфер нашого життя, але в тому числі для зброї. Тому що коли буде застосована зброя, легальна зброя, зараз говорю виключно про легальну зброю, виникає питання, про яке ви казали, да? Ця людина захищалася чи вона нападала? І йдуть розбори, і це може бути вирішено виключно в судах. Тому наразі я закінчу, бо ми одночасно дуже багато питань обговорюємо. І це є певна проблема нашої дискусії. Голос не подавав ніяких альтернативних законопроєктів. У нас фракція демократична, і у нас є люди з особливою думкою, які пропонували, як ми називаємо, більш радикальний варіант. Він не був підтриманий насправді ні партією, ні фракцією, тому що ми вважаємо, що на даний момент ми маємо пройти дуже великий шлях в суспільстві. Те, що ви розказували про стрілецькі клуби, навчання, це величезний шлях побудови культури користування зброєю. Просто ви це обіцяли в програмі, здається. Я можу помилятися, але ви це обіцяли в програмі своїй. Одну хвилиночку. Ми обіцяли, ще раз, щоб було зрозуміло, ви праві. Драма України, що в нас немає закону про зброю. І це абсолютно ненормально. І в своїй програмі ми обіцяли, і ми будемо добиватися того, але що в цій країні культура, був закон про зброю. Окей. Бо без закону у нас виходить певний хаос. Тут немає жодних сумнівів в цим. Закон має бути. Окей, пане Мілько, можна до вас таке запитання? Через запитання. Дивіться, тут просто багато говорили про те, зокрема пан Учайкін, про те, що країни, в яких там легалізована зброя, в такому контексті, про який ви сказали, короткостволи. Правильно я розумію, пане Учайкін? Злочинність зменшується там на 50-40%. Є інші приклади, там, там країни Балтії, які згадують, наприклад, та сама Грузія, згадують Молдову з Придністров'я, в якому в 94-му році легалізували цей ринок. Але є інша статистика. Є от, наприклад, такий сервіс, він називається Numbeo. І от про що він говорить? Він говорить, зокрема, про криміногенну ситуацію в країнах Європи, в тому числі. Знаєте, на якому місці Україна? Вона на першому місці. Знаєте, на якому місці, хто на другому місці? Швеція. Там, пане Учайкін, легалізований ринок. На третьому місці у нас, перепрошую, шановні друзі, Франція. Там також легалізовано. Словенія займає останнє місце. Потрібна бути кореляція? Так, кореляція, так. Де ви там кореляція? Так, я вас запитую. Я хотел бы сказать, что здесь пан Учайкин как раз в своей предыдущей речи он сказал об общем количестве преступлений и о том количестве преступлений 1,26%, которые на самом деле происходит с использованием огнестрельного оружия. Не будем сейчас говорить какого, просто огнестрельного оружия. И здесь я хотел бы перейти к тому, что мы много говорим о том, что у нас очень большое количество оружия на руках нелегального. Давайте просто себе представим, нарисуем психологический портрет этого человека, украинца. Это наш с вами соотечественник,
который ходит и покупает это нелегальное оружие. Это должен быть достаточно серьезный, психологически мотивированный и сдержанный человек, который ищет специальное оружие, который покупает его. Его же не приносят ему курьер на дом. Он где-то его должен купить, где-то его должен принести. Куда-то должен с ним пойти, хотя бы чуть-чуть пострелять, посмотреть, оно вообще работает или нет. Я как законопослушный человек, когда я сажусь в машину и еду, проезжаю мимо наряда полиции, который стоит на обочине, либо в метро сажусь и еду с оружием в чехле, я извиняюсь, когда прохожу мимо сотрудника полиции или других правоохранительных органов, я немножко напрягаюсь. Хотя я с легальным оружием, у меня есть законное разрешение на его ношение. А представьте себе человека, который ходит без вопросов, огромное количество людей, это все вокруг нас? Але ви не відповіли на моє запитання. Це роблять злочинці, і придбати сьогодні нелегальну зброю злочинцю дуже просто. І злочинці вже давно всі озброєні. Друзі, вибачте, моє запитання було таке. Є країна, в якій ринок озброєння не легалізовано, є країна, в яких легалізовано. Перше і друге місце. Короткий ствол легалізовано кругом. Кругом легалізовано. Мова йде про короткоствольну зброю. Я про це і кажу. Окей, в Швеції це легалізовано. Вона на другому місці за злочинністю. Короткоствол? У Франції є? Є. У Франції також є. Вибачте, є також. Є. Друге, третє місце. Яка кореляція? Я дуже коротку тезу скажу. Давайте, бо на далі включення. У всій Європі по-різному це врегульовано. Не можна порівнювати країни. Кругом по-різному, кругом різні умови. Немає якогось єдиного євростандарта, що от легалізований короткий ствол, значить так має бути. У всіх по-різному, бо у всіх країнах різні підходи до безпеки. Окей. Зараз я зараз пропоную послухати нашого кореспондента, який працює в Ізраїлі, тому що це дуже яскравий приклад. Це країна, яка, ну, по суті, весь час там відбуваються бойові дії, як з ринком і з обігом зброї у них. Сергій Ослендер, наш кореспондент, я вітаю тебе. Сергію, перш ніж проговорити про зброю, я хочу запитати про ситуацію зараз, яка відбувається в країні, тому що, ну, дуже гарячі дні останні. Да, добрый вечер. Ситуация по-прежнему напряженная. Продолжаются обстрелы, продолжаются взаимный обмен ударами. Но надо сказать, что обстрелы из сектора Газа, у них так резко снизилась, что ли, интенсивность и уменьшилась география. Возможно, это связано с тем, что израильские военные провели довольно успешную операцию по дезинформации Хамас, убедив их там с путем вбросать в том, что планируется наземная операция. Боевики спустились в свои подземные туннели для того, чтобы как бы встречать израильских военных. По этим туннелям был нанесен очень мощный воздушный удар. Там говорят, по одним данным 200, по другим 400 боевиков. Очень сильно подорвана инфраструктура Хамас, но тем не менее. Сегодня еще были попытки прорыва через ливанскую и через иорданскую границы. Они все как бы пресечены. В некоторых городах по-прежнему действует комендантский час, там продолжаются столкновения. Так что, в общем, ситуация пока по-прежнему напряженная. Тобто, фактично, я просто перепрошую, наземної операції не буде. Операція була, якраз полягала в дезінформації. Коли ми кажемо, що ми йдемо в наступ, вони готуються або розбігаються, а потім авіація, я так розумію, бомбардує. Правильно я розумію? Да, совершенно верно. Наземної операції, от, по моєму мнению, не буде. Окей. Сергій, повертаючись до теми нашої сьогоднішньої дискусії у цій студії, розкажи, як зі зброєю у вас в країні? Чи можна її вільно купити? Як вона контролюється? Ким вона контролюється? Чи є вона у вільному доступі на руках у людей? В Израилі нет свободного ринку оружия, нет свободного права на владение оружием. Есть определенные категории людей, которые могут его, ну, как бы, получить разрешение на его ношение. Их довольно ограниченное количество, хотя после ножевой интифады, которая была в 15-16 годах, эти критерии увеличили и как бы несколько ослабили. На данный момент разрешение на оружие в Израиле могут получить военнослужащие резерва и в отставке в звании от капитана и выше, бывшие сотрудники спецслужб, бывшие сотрудники полиции и те, кто живет вот на палестинских территориях, так называемые поселенцы.
Есть определенная процедура для того, чтобы получить разрешение на оружие. Нужно там пройти проверки у психиатра, окулиста. Полиция должна убедиться, что у человека нет криминального прошлого, после чего он должен пройти курс по стрельбе, отстрелять там определенное количество патронов, и после чего вот он получает это разрешение, идет и покупает себе пистолет. Можеш поточнити ще раз, будь ласка, тому що тут дивуються просто гості в студії. Значить, в 49-му році було ухвалено законодавство, яке дозволяло всім абсолютно мати можливість мати таку зброю. Тут кажуть, ну, дивуються наші колеги-гості про те, що коли ти сказав про те, що неможливо нібито кожному громадянину мати цю зброю. Проясни, будь ласка, ще раз цю історію. Я правильно розумію? Немає вільного ринку. Його немає вільного. Його немає ніде. Да. Є законний ринок, а слово «вільний» воно є злочинним. Ви дезінформуєте людей. Немає вільного. Є закони, які регулюють обіг зброї в тій чи іншій країні. Ну, давайте ж будемо об'єктивними. А второй вопрос. Сергій перечислив категорії граждан. Так я извиняюсь, це практично всі граждане Ізраїля. Це бувші сотрудники, воєнослужащі, спецслужб і тому подобне, офіцери. Це дуже великий контингент, який на сьогоднішній момент по факту може йти, являються гражданськими людьми, покупати оружие і захищатися. Ну, я можу сказати, кому мова йде про водіїв громадського транспорту, таксистів, ювелірів, колишнім співробітникам силових структур і, зокрема, про тих людей у відомствах, які працюють, про які сказав Сергій. Сергію, напевно, тобі треба апелювати до гостей нашої студії. Проясни, будь ласка. Таксисти, ювеліри не мають права носити оружие в Ізраїлі. Ця норма вже давним-давно відмінена. От насчет ювеліров її відмінили, там, по-моєму, лет 20 назад. Если я не ошибаюсь, насчет того, что тут все служили в армии, не все служили в боевых частях, не все имеют определенный уровень стрелковой подготовки, есть так называемый профиль 07, вот только люди, которые обладают таким профилем, имеют право на ношение оружия. Что касается бывших сотрудников, там, допустим, спецслужб и полицейских, прошу прощения, право на ношение оружия имеют только те, кто был как бы оперативным сотрудником. Понятно, что если человек служил в бухгалтерии, в полиции, и он не получит это разрешение на оружие. Вот. И сегодня, насколько я знаю, порядка 500 тысяч человек имеют право, не все они имеют это оружие, но имеют право на получение разрешения. Ну вот, например, я не служил в армии, я не служил в полиции, я не живу на палестинских территориях, вот у меня нет такого права. Це 5% населення. Так, є питання до тебе? У мене нема питань. В мене є просто, я не хотів складних тем для наших глядачів, бо люди і так губляться в цих всіх цитатах. Ой, це правильно, да. І тому я просто спробую сформулювати дуже просто. Країна, в якій 5 мільйонів населення. Надзвичайно потужна побудова... Перепрошую. 9. Надзвичайно потужно побудувала систему громадської безпеки. Тобто мова йде про те, що всі військовослужбовці, які в цей час знаходяться у лавах армії Цахала чи інших підрозділів, вони навіть у звільнення йдуть з власною зброєю. Тобто для нас всіх звичайно те, що вони, ми бачимо і дівчат, і хлопців з М-16, які пересуваються Ізраїлем. Перше. Друге. Давайте не будемо забувати про те, що існує сектор приватної, приватної охоронної діяльності. Тобто охоронні компанії, які працюють в Ізраїлі, вони мають право на короткоствольну зброю, вони тісно взаємодіють відповідно з поліцією, в них є власна зона відповідальності на кожному об'єкті і прикладів більш ніж достатньо. Хтось накинувся з ножем на зупинці на людей, виходить охоронець. Це все називається громадська безпека. І от так, як вона побудована в Ізраїлі, і так, як вона відсутня у нас, от нам про це треба говорити. Нам в цих речах однозначно треба брати приклад з Ізраїлю. Давайте, нам чи треба відпускати Сергія? Подякувати треба і побажати міцного здоров'я і миру. І в першу чергу ми розуміємо, що те, що відбувається, це справді за жахіття. Дякуємо дуже. Сергій Ослендер був з нами. Сергій, дякую так за інформацію і за те, що поділилися досвідом. Зараз мусимо сходити на коротеньку рекламу і далі продовжити дискусію.
ток-шоу «Мир чи війна», і ми продовжуємо нашу дискусію з приводу легалізації зброї в Україні. Ми почули досвід Ізраїлю. Пане Анатолію, що скажете, враховуючи те, що нам казав перед цим Це підтверджує тільки те, що я говорив, уже ще раз хочу підчеркнути. Там є порядок і є закон, який чітко регламентує. Да? Кроме, и хочу еще раз повторить свою позицию о том, что главная наша позиция не голосование, даже не так текст закона, а именно та ситуация, которая есть в стране, тот бардак, то противостояние, ненависть и так далее. Вспомните еще даже, и именно бардак, даже еще тоже подчеркну. Вспомните, в прошлом году, как раз где-то после, по-моему, провала этого закона, у нас разгорелся в полиции скандал. Оказывается, наши полицейские выдали на тот момент более 2000 незаконных разрешений, вообще поддельных, да, то есть... И на гладкоствольное, и на нарезное. В самой полиции. Расскажите мне, пожалуйста, в какой стране, в Израиле или, может быть, там Швеции, там, где действует закон. Такое вообще возможно, что полицейские или разрешительная система выдает незаконные поддельные разрешения на приобретение оружия? Вы понимаете? Поэтому я имею в виду наведение порядка не только на улице, хотя это очень-очень важно, а порядка и в системе самой разрешительной, и в законодательстве. И так далее, какую-то логистику. Сегодня мы знаем, что лоббистских законов принимается, у меня пальцев не хватит на руках и ногах, там он только один из слуг народа говорил, сколько будет мне плюшек и так далее за этот закон. Да? Я за знаю... За що отримав підозру? Пока що по-чесному теж він давить на кнопочку і нічого з ним поки не случилось. Да? Це саме... давайте до теми. Так вот. За закони, особливо за це. Я говорив, це бізнес, це серйозний, як говориться, бізнес і для продавців, і для производителей. І це нормально, да? Я уверен, там заходят очень заинтересованные люди и заинтересуют Конечно. Очень сильно. Поэтому мы будем стоять на одном. Сначала порядок в стране, порядок в правоохранительных органах, а потом либерализация рынка оборота оружия. Короткоствольного и так далее. Можно запитание, пан Анатолий, короткое. Либерализация – это одно, а закон про зброю вы поддерживаете? В принципе, я же сказал, да, я за это, чтобы было и соответствующее обучение, как вы говорили. Я, например, за то, чтобы люди, которые отслужили в армии и умеют, как говорится, обращаться, им можно по упрощенной схеме, да. Нам надо восстановить психбольницы, чтобы понимать, кому мы продаем, что нельзя продавать, как в законе, вот, например, предусматривалось, что неважно, судим, не судим, можно награждать даже этих людей, да. Какие-то должны быть правила, ограничения, чтобы действительно тот, который добросовестный гражданин мог себя и купить оружие законно, и применить его для защиты, и ему действительно за это ничего Тут не просто будет. Просто одна проблема тянет и за іншу. Потому что закон має должен... Бути, людина має заробити, щоб придбати зброю. Потім вона має і закон должен не заплатити гроші за ось цю довідку. Не має бути корупції. Згадували про реформу судів. Тобто дуже это багато проблем, які потрібно комплекс. Вирішити для того, аби подолати і дійти до мети, яку ми тут з вами обговорюємо. Правда, пане Мартиненко? І обучення, і в школі, і профілактика. Це комплекс. А у нас подошли, от давайте продадим больше. Будь ласка. Я спробую трошки деталізувати, бо ми зараз обговоримо дуже багато різних напрямків. Ми вже скоро навіть дійдемо до системи охорони здоров'я, яка має чітко визначати, хто в них психічно неврівноважений. Давайте ми повернемося до теми. Насправді в Україні зброя є. Зброя є в законний спосіб, вона продається українським громадянам, українські громадяни нею в законний спосіб володіють. Це все не врегульовано законом, але це все врегульовано юстованим відомчим наказом. Є. Цей наказ застарівший. Він дуже вже старий, він не відповідає критеріям, нормам сьогодення, він не відповідає здоровому глузду, вже він застарий. Про що йде мова? Мова йде про те, що а давайте зробимо, все-таки приведемо в порядок, і давайте створимо закон, давайте законодавчо врегулюємо облік обігу зброї і боєприпасів. Чому у нас досі немає таких реєстрів? Про це йде мова. І всі це начебто підтримують. І всі говорять добре, всі говорять повністю все правильно. Абсолютно всі. Я не чув ще того, хто сказав би, ні, закон не треба, давайте його не приймати. Тобто всі. А тепер питання про те, яке я говорю вже декілька років. Дуже важливо, що буде всередині в тому законі. І тут всі сторони намагаються в цей закон інтегрувати абсолютно всі свої хотілки і забаганки, які в них колись було, і розмазують повністю оцю інформаційну складову. Давайте будемо говорити прямо.
що цей закон все ж таки, він досить чітко, це технічний закон, який врегульовує, має врегулювати облік обігу, більше нічого. Ми туди намагаємося вставити, що? Ми туди намагаємося вставити, а давайте попробуємо дати короткоствола, давайте попробуємо дати автоматичну зброю, давайте туди ще допишемо. А чому Міністерство внутрішніх справ не розробить як урядовий законопроект і не подасть до Верховної Ради? Тому що алгоритм проходження процедури урядового законопроекту і депутатського законопроекту трошки різний. А це питання буде вже не до вас? Тут це трошки по-різному. Я про що зараз веду мову? На всіх етапах ми приходимо до нормальних, єдиних, здорових речей. На всіх етапах ми приходимо до того, що всі згодні про те, що давайте ми напишемо закон. Давайте ми ті дискусійні питання, навколо яких у нас ламаються списи вже дуже багато років, а вони ламаються, бо ми зараз, навіть говорячи про легалізацію, ми маємо на увазі, але то не озвучуємо і думаємо, що то розуміють усі. Ми зараз говоримо про дозвіл українцям мати короткоствол. Про дозвіл всім українцям. Все. Бо все інше, всі інші варіанти зброї, крім автоматичної, українці мають право купувати і мають право володіти. Це не врегульовано через закон, це врегульовано через інші нормативні акти. І всі ми говоримо про те, що давайте врегулюємо його в законі і почнемо потихеньку реалізовувати. Тепер відносно того, а для чого ж українцям короткоствол? За тою інформацією, яку намагаються через різні медіа, різні групи озвучувати, українцям короткоствол треба виключно для того, щоб захищатися, для самозахисту. Тепер в мене виникає дуже просте людське запитання. У нас насправді питання законодавчого врегулювання системи самозахисту дуже розмазане, давайте називати речі своїми іменами. І якщо ми підійдемо до практики, судової практики, коли людина захищається в будь-який спосіб, бо тут не обов'язково я буду захищатися, наприклад, пістолетом. Я можу руками захищатися, ножем і так далі. У нас таких випадків навіть достатньо гучних в країні є дуже багато. Але тут питання виникає, чи я, якщо захищаюся ножем, чи це є самозахист, чи ні? Ну, про самозахист, я говорю про дуже прості речі. Я говорю, давайте ми окремо деталізуємо питання самозахисту. Але тому давайте ми зробимо окремим законом, бо там треба вносити зміни, вносити коригування в певні кодекси. І давайте ми окремо врегулюємо питання обігу зброї, тої, яка є у нас у цивільного населення. В принципі, все. Да, зрозуміла думка. Далі ми можемо вносити туди зміни, зрозуміла думка абсолютно. Ще що-небудь. Да. Але це все навколо чого ми... Я хотів би просто, якщо вже... Тоді давайте через запитання. Да. Дозвольте. Пане Олександр. Да. Просто через запитання. Країна, яка пережила дві революції, коли фактично кожен день ми бачимо якісь акції протесту, коли ми бачимо, як поліція навідується до так званих людей, які кришують, вибачте за такий термін, окремих політиків або окремі партії, або на вулиці те, що ми спостерігаємо, наприклад. Ну, зараз легалізувати, дозволити людям придбати короткоствол, коли градус напруги величезний, це потрібно чи ні? Просте запитання і проста відповідь. Я відповідаю... ситуацию, обрисую конкретную ситуацию. 2014 год, февраль, апрель, вы были все в стране в это время. Скажите, пожалуйста, какое количество оружия было на руках? Порядка 700 тысяч миллионов. Вы слышали за это время, объективно признавая тот факт, что в феврале, апреле 2014 года практически полиции, милиции не было на улицах. Я думаю, что все те, кто присутствует здесь, вы помните эту ситуацию. Люди достаточно самоотверженно и самоорганизованно организовали отряды, которые контролировали дворы, улицы, отдельные домовладения. Вы слышали хоть один выстрел, сделанный из зарегистрированного оружия? Я не думаю, что кто-то мне сейчас скажет, что да. Это же криминальная ответственность. Это была ситуация, когда не было никакого регулятора в лице милиции или национальной полиции сейчас. А дополнить еще, пан Чайкин, я извиняюсь. А дополнить еще я хотел бы разложить и продолжить тот вопрос, который пан Владимир затронул. Это то, что мы сейчас уперлись в стену владения оружием как для средства самозащиты. Я извиняюсь, я как человек, который буквально... 2 часа назад в руках держал пистолет, проводил тренировку с группой нормальных, законопослушных, некровожадных людей, которые хотят, просто им это нравится. Так вот, я хочу сказать, что оружие является не только средством самозащиты и не столько средством самозащиты, как еще у него есть спортивная функция, у него есть рекреационная функция,
у него есть коллекционная функция, у него есть функция служебная и так далее. Мы можем еще насчитать какие-то более узкоспециализированных функций. Почему я, как спортсмен, который являюсь законопослушным гражданином, не могу купить себе пистолет, либо хранить его в тире, либо носить его с собой, но не с собой, я имею в виду по улицам, положить в ящик, как это сделано в разных странах, и ввести его из дому на стрельбище, либо за рубеж. Еще приведу тот факт, что у нас в этом году будет чемпионат мира, очередной чемпионат мира по практической стрельбе, который проходит раз в 3 года. И наша сборная уже который раз, я как человек, который участвует в этих мероприятиях, в том числе как организатор, и наша сборная в который раз не может туда повезти свое оружие, потому что, к сожалению, у нас в стране почему-то не урегулировано. И я как законопослушный спортсмен с более чем 20-летним историей владения оружием и обучения, эксперт, я не могу этого сделать. Окей. И, соответственно, занять, претендовать на какие-то Зрозуміло. Серьезные места. Зрозуміло. Короткая реплика, и пан говорит. Два слова. Коли я доповню Олександра, він все дуже правильно говорить. У нас в країні, чому я говорю про те, що законопроект не просто назрів, а перезрів? Бо та нормативна база, яка є зараз, у нас не передбачає спортивної зброї. У нас навіть олімпійська збірна по біатлону, яка виборює медаль, знаємо, так. Вона користується з точки зору нашої нормативної бази мисливською зброєю. Ну, про що ми говоримо? Тому треба врегульовувати, треба обов'язково, законопроект дуже треба. Давайте ми це зрозуміло для всіх, потрібен законопроект. Так, все це є в законі про зброю. Знаєте, я завжди... А у пана Учайкіна є два слова. Ні, не два. Я завжди намагаюся уникати якихось ситуацій конфліктних по життю. І так само в стосунках з людьми, з депутатами. Я намагаюся балансувати. Але ви вимушуєте мене все ж таки поговорити про речі, які будуть вам, напевно, неприємні. Я хотів би поставити вам питання. Чи розумієте ви природу функціонування чорного ринку зброї? Тобто, що на ньому купується і чому? На ньому купуються переважно пістолети, тому що їх не можна придбати в законний спосіб. І ось тут коло замкнулося, ви розумієте? Тобто, з одного боку, перед нами представники структури, перепрошую, пане Денисе, ви як колишній помічник, тепер вже заступника міністра, представники структури, ще яка отримує... Депутата, давайте не... Я перепрошую, колишній, я сказав, я з повагою ставлюся до вашої посади. Колишній помічник... Ну, давайте не послухати. Давайте не послухати. Да, тобто, бюджет, з бюджету, тобто з кишень платників податків, виділяється 100 мільярдів гривень на боротьбу, і десь там частково йдуть гроші на боротьбу з незаконним обігом зброї. Тут ми виходимо на те, що у людей немає можливості придбати її в законний спосіб, вони йдуть на чорний ринок. Тут іде коло, замкнулося, і всім добре, розумієте? Тобто, коли мова йде про те, що мені ніхто... Ані Міністерство внутрішніх справ, ані ДБР, ані НАБУ не може відповісти на просте питання. Хто нагородив пістолетом берета кримінального авторитета князя? Офіційну виписку, офіційні дані мені надало Міністерство внутрішніх справ, що він є, що він на обліку з нагородним пістолетом, з людиною, яка відсиділа 12 років за навмисне вбивство. Тобто я це до чого кажу? У мене є обґрунтовані підозри, що величезна кількість тисячі нагородних стволів, які були б видані в цій країні, не тільки посадовцям і не тільки спецпризначенцям і людям, які заслуговують на це, були просто продані. Давайте ми, прошу, у нас ж є програма, так. Давайте, шановні колеги, давайте ми все ж таки повернемося до суті. Приклади, так, до суті. І зараз у нас на прямому зв'язку, бо чекає вже півгодини нашу дискусію, слухає наш кореспондент Дмитро Онопченко, він у США, бо коли ми говоримо про зброю, ми завжди згадуємо Сполучені Штати, там, де повний дозвіл для всіх і всюди, і зброя є чи не у кожного. Дмитро, я вітаю тебе, дякую, що дочекався нашої розмови. Скажи, будь ласка, ти дуже багато років мешкаєш в Америці. От про плюси і про мінуси такої вседозволеності у користуванні зброї, чи можеш нам розказати?
Ну, стосовно вашої розмови, то я з задоволенням її послухав, бо саме така дискусія відбувається і тут, у Сполучених Штатах, навіть аргументи схожі. Ну, якщо говорити про плюси і мінуси, то мені просто треба подивитися на вулицю, на те, що навколо мене відбувається, вам треба в новини подивитися. Дивіться, я наведу зараз факт, не знаю, чи чули ви до цього, я перевірив поліцейську статистику. Із 2016 року, тобто скільки років, вже 9, у Сполучених Штатах не було жодного дня, коли не відбулося би злочину із використанням вогнепальної зброї. Тобто, щодня є якась стрілянина, резонансна, нерезонансна, тим не менш. Якщо подивитися на події останніх тижнів, ну, вся Америка обговорювала, дворічний хлопчик знайшов пістолет батьків, вистрілив, поранив тата, поранив маму, шериф просто волоси на себе рвав, казав, ну, дивіться, як це могло бути, ну, невже вони там в іграшках або на столі це кинули. Інша історія теж дуже гучна. На Таймс-сквер в Нью-Йорку чотири молодики з'ясовували стосунки, аргументи вже закінчилися, один дістав пістолет, почав стріляти, поранив перехожих. Ну, це для Америки, знаєте, за рівнем резонансності, що таке саме, якби у нас на Хрещатику почали серед білого дня стріляти. Тобто, коли люди, які виступають проти легалізації зброї або за те, щоб дуже сильно урізати якісь там права, можливості її купити, вони наводять цей аргумент небезпека, злочини, які відбуваються, як я сказав, і це не перебільшення кожного дня. Ну, а з іншого боку, люди кажуть про безпеку. Я був в глибинці. І знаєте, що там люди кажуть? Вони кажуть, дивіться, те, що у нас низька вулична злочинність, те, що у нас практично немає пограбувань садиб, це тільки тому, що будь-яка банда розуміє, вони не знають, вдома господар чи не вдома, але вони точно знають, якщо він вдома, в нього є або рушниця, або пістолет. Він не буде стріляти сіллю, він не буде стріляти на попередження, він дістане її, він вистрелить. Ну і будь-який суд його виправдає, не буде тієї історії, як в Україні з ветераном АТО була гучна історія, коли людину звинуватили у перевищенні межі самооборони. Будь-який суд такого американця виправдає, тому що нападали, тому що вдерлися до нього на приватну територію. Ну і саме тому Америка зараз балансує ось на межі тієї дискусії, такої, як і у вас в студії, щодо безпеки і небезпеки, аргументів за і аргументів проти. Скажи, будь ласка, Дмитре, от якщо ми говоримо, зокрема, про політичний аспект, коли, ну, фактично змінена влада, і ми розуміємо, ось ця постійна боротьба, так, яка йде в контексті зброї між республіканцями і демократами, зараз після ось тих вуличних протестів, після того, що було в Капітолію, і те, про що казав, зокрема, шановний пан президент Байден, щодо пожорщення ось цих обмежень на отримання зброї. Самі американці як це сприймають? Тому що там одразу відсил там до другої, здається, так, статті Конституції. Не те, що політикум, а от суспільство в Америці як сприймає ось такі ініціативи вже нової влади? Ну, дійсно, є друга поправка, яка каже про право вільно володіти зброєю, і це святе для американців. Є статистика свіжа, що 85% населення країни виступають за те, щоб якось ускладнити процес отримання зброї. Але дивіться, для американців зброя – це, в принципі, це важливо розуміти, просто це менталітет. Це не засіб нападу, це засіб захисту. І таким чином, коли ми навіть дивилися всю цю історію з Black Lives Matter, з чорними протестами, і бачили людей, хтось був там ідейний, ну, а хтось просто грабував крамниці, і це була його професія. І люди виходили зі зброєю, вони захищали крамниці, вони захищали свої будинки. Знамените подружжя Біле, яке виходило, мабуть, ви зараз навіть побачите ці кадри, із рушницею, з пістолетами, стояли біля воріт свого дому, для того, щоб на їхню територію не прийшли. Це все є, але це все засіб захисту. І ось дивіться, коли Америка нам давала джавеліни, теж я говорив з високопосадовцями в Пентагоні, вони казали, так, це летальна зброя, ми її даємо. Але це засіб захисту. Ви не можете нею атакувати. Якщо буде танковий прорив з території Росії, то дуже дорого їм це обійдеться. Так і тут. Тут більше на зброю зважають, знаєте, не на те, як у нас, коли у тебе є кулаки, ще біцепси, да ще один аргумент, у тебе є пістолет в кишені. А тут це все ж таки засіб захисту, засіб якось убезпечити себе і захист якось, можливість якось захистити себе. І саме тому, як би люди не говорили, повертаючись до твого питання, як би вони не виступали, не підтримували навіть Байдена з його реформами, хочете, розкажу там, які він пропонує. По великому рахунку, все одно люди не відмовляться від вільного обігу зброї, хоча на якісь невеличкі реформи більша частина населення Америки згодна. Діма, дякую тобі дуже. Розлога така, прям зрозуміла, наче в Америці побували, зрозуміла, яка там ситуація. Дуже дякую, що вийшов з нами на зв'язок. Можна щодо Америки? Так. Якщо дозволите, я просто досить багато займаюся Америкою і періодично там спілкувався в різних форматах з американськими політиками. Тему зброї, насправді, ми ніколи не обговорювали, але я від них чув,
цю тематику. І дуже часто чув фразу «We made a mistake», «Ми зробили помилку». І щоб ми просто розуміли, тому що часто наводиться приклад Америки, кореспондент тільки що дещо сказав, але щоб глядачі розуміли. Я спеціально відкрив офіційні дані. За 21-й рік, да, за цей рік, є таке поняття як mass shooting, да, тобто якби масова стрільба. В Сполучених Штатах Америки за 3 місяці до 31 березня, да, за 3 місяці цього року, 126 випадків mass shooting, в яких загинуло 148 людей і 481 людина була поранена. Це щоб ви розуміли масштаб драми в Америці з незаконним використанням законної зброї. Але я до чого? Я до того, що у всьому поганому є гарне. Україна дійсно залишається єдиною країною цивілізованого світу, де немає закону, але в нас є перевага. Ми можемо вчитися у інших. Тому що нам треба робити? Робити роботу над помилками інших. Вивчати практику Америки, Європи. Як я вже сказав, немає єдиного золотого стандарту регулювання. І дійсно забезпечити таке регулювання, яке б розвивало культуру, ставлення до зброї. Знову ж таки, я за стрілецькі клуби і так далі, щоб це було, щоб виховувалося з дитинства. І тоді ми можемо забезпечити і безпеку, і доступ до зброї, і регулювання, і зменшимо зловживання зовсім в поліції, про які ви згадували. Я тільки додам, я не є законотворцем, але мені дивно чути про те, що ви кажете, що немає стандартів в Європі. Є директива Європейського Союзу, яка визначає основні принципи, на яких мають бути побудовані законодавства Європи. Вони всі різні, за одними принципами. Дозвольте, будь ласка, закінчити. Європейських країн, які знаходяться в ЄС, а Україна, яка так само задекларувала свій шлях в ЄС, теж буде змушена дотримуватись безпосередньо цього документу. Він є, ви можете з ним ознайомитись англійською і українською версією. Я просто до чого кажу? Тобто все добре, все зрозуміло. І ніхто не каже, що тут зброя нападу. Ми же кажемо, що пістолет маленький, звичайний, це зброя самозахисту. Чому українці, які мають сьогодні, от Аня не дасть мені збрехати, 263 статтю, яка чітко дає нам можливість захищатися зі зброєю в будь-який спосіб, включно до смерті нападника в трьох випадках. Перше, протиправне проникнення в житло. Друге, напад групи осіб, а це вже двоє. І напад озброєних людей. Чому ми не можемо в цих випадках використовувати зброю? Та безумовна судова практика ще не досконала. І, можливо, комусь, хто застосує зброю для самозахисту і виживе, доведеться дуже незручно сидіти в суді. Але цілком можливо, він не буде лежати в морзі. І тоді питання, останнє питання. Питання. Так от, людей же ж... до реклами. Не запитаєте. Про самозахист поговоримо з юристами, так. З юристами після реклами за 3 хвилинки. Георгій, 36-та стаття. Чи війна? І у цій частині програми ми продовжуємо, звісно, дискусію про легалізацію зброї, але перед цим, напевно, варто обговорити те, що має передувати взагалі всеосяжному дозволу на зброю. Це право на самозахист. Наскільки зараз у нас українці захищені і чому у нас у підсумку по вироках, по судових вироках ми бачимо, що та людина, яка захищалася, вона є потім осудженою? Тому що є конкретні випадки, про які Катерина згадала. Давайте на відповідному прикладі зараз ми нагадаємо нашим глядачам. От, наприклад, історію з Тернопільщини, так? Дивіться, в селі Глищава 24-річний колишній боєць АТО Андрій Пекельний посварився з молодиками на дискотеці. Ті потім спробували вломитись до нього додому, шестеро нападників вибили двері. Під час сутички Андрій вдарив одного з них ножем, і хлопець невдовзі помер. Тепер ветерану інкримінують вбивство і перевищення самооборони. То чому, пане Андрію, суди частіше стають на бік не жертви, а нападників? Ми ж цього почали. Є питання права на вбивство. Тобто вбивство є злочин, є труп, є справа. А потім з'ясовується, чи правомірна була застосована необхідна оборона. Тому, що в нас преюдиція в тому, що труп визначає злочин, а не дія визначає захист. Ну, така ситуація. А от відповідаючи на запитання, чи потрібна зараз легалізація зброї, є і інше питання.
там, поки наведуть порядок, потім ми там легалізуємо зброю. А чому? Легалізація зброї буде мати ще одну функцію. Вона дисциплінує владу. І правоохоронців, і міністрів, і народних депутатів. І вони будуть розуміти, що 3-5 захисників не відсторонять від їх тих, хто їх обрав. Відколи вони спілкуються з народом, нема там охоронців. Вони не кажуть за спини охоронців, що роблять. І от ті ярі питання, які вирішуються під куполом, вони, коли будуть розуміти, що на вулиці ходять люди, в яких є легальна зброя, це дисциплінує владу у будь-якому випадку. І я не згоден, що є зброя захисту, є зброя нападу. Є зброя, а її застосовують для нападу і для захисту. І зброя не може бути для захисту чи для нападу. Розум створює зброю напад чи захист. І казати, що пістолет – це зброя захисту – ні. На сьогоднішній день це не відповідає дійсності. І от 23 ми повертаємося додому, хтось до власного будинку, а хтось, коли буде йти в стоянці, буде тримати або ножа, або пістолета в кармані. Для чого? Щоб захистити або застосувати. Так, а у вашій практиці, пане Андрію, чи багато було випадків в рамках судового процесу, наприклад, коли людина, яка самозахищалася фактично, страждає тепер в суді? Людина, яка в Україні захищається, завжди страждає в суді, якщо спіймали. Це аксіома. А чому так? Ну, тобто людина постає перед вибором презумпція або самій померти, або захиститися. Якщо вбили людину, є презумпція винуватості щодо того, хто це зробив. І що стосується взагалі там зброї на полюванні. А ми не з'ясовуємо, скільки тих полювальників кожного року від тієї зброї, як то кажуть, звірюшки мстять, теж відходять в інший світ. Питання зброї – це є питання відповідальності і права. Це не є питання механізму і бізнесу для держави. Оце три питання. А як тоді захищатися? Захищатися як? Ну, от що має людина, що є... Який критерій зброї? І захист в суді – це різні питання. На вулиці – це зброя, а в суді – це адвокат. Разом з придбанням зброї, пістолету, особа розумна має отримати договор з адвокатом. Бо якщо вона придбала зброю і застосують її, вона себе не захистить. Є нюанси, як то кажуть. Тобто для чого адвокатам ринок зброї? Це ринок забезпечення захисту. Для чого зброя потрібна населенню? Дисциплінувати владу і народних депутатів. Тому і так свавільно іде, а що ні? У вас 4 стволи. У ваших виборців буде їх 20. Ви будете більш відповідальні. Ну, подавайте ідею. Пані Анна, у вас була інформація відповіді на наші запитання. Я прокоментую цей випадок, тому що зверталися журналісти, я розбиралась у ньому. По-перше, закон чітко встановлює межі необхідної оборони. В нас допускається необхідна оборона, яка повинна відповідати в силі нападу і обсягу нападу. Тобто на людину з кулаками нападають, вона може у відповідь з кулаками. Ну, це так спрощує дуже сильно. Да? За перевищення необхідної оборони у нас дійсно встановлюється кримінальна відповідальність, але є три виключення відповідно до статті 36 Кримінального кодексу. Я зараз всім пояснюю, коли вони не несуть кримінальну відповідальність, якщо вони себе захищали. Це у випадку, якщо на одну людину нападає група, це якщо є проникнення у житло і якщо напад здійснюється зі зброєю. А тепер чому, навіть якщо такий очевидний випадок, коли людина, нібито це необхідна оборона, нібито все за законом мала право на перевищення, але все одно є питання в суді, тому що таке життя, іноді дуже складно довести те, що людина сама пояснює. Якщо він один їх шестеро, уявімо, інших свідків немає. Є його версія, є їхня версія. Експертизами потрібно буде встановити, там, як тілесні ушкодження, чи могли так нанести, чи не могли. Але експертиза ніколи не може встановити, що вони один одному точно говорили. Звичайно. В цей момент, хто, яка послідовність. Це дуже складно зробити. І іноді це навіть неможливо тоді зробити. Тоді дозвольте на конкретному прикладі. Ви сказали про масове, там, коли там, 6 молодиків і один конкретний. Давайте уявімо просту ситуацію. Є 2 молодики.
в одного топор в руці, в іншого лопата, наприклад. І той, хто з топором, з агресією нападає на того, в кого є лопата. І фактично той, в кого лопата, має одразу відломити шмат цієї лопати, щоб довжина відповідала шмату цього топору, і лише таким чином самозахищатися. Ні, це конкретний приклад, це не я вигадав, розумієте? Дивіться, я розумію, що дуже просто сказати, що в нас якісь там погані вироки, що в нас жертви страждають, але там, де трапляється вбивство внаслідок сімейного насилля, там дійсно є відповідь і самозахист. Там я не пам'ятаю випадків, щоб жертва несла відповідальність. Там все-таки можна довести, там доводять. Жінок купа сидить в тюрмі. Купа жінок сидить. Тому що вони вбивають. Ні, хвилиночку, тому що вони вбивають своїх чоловіків. Ні, я досліджувала, я знаю, ці вироки. Коли не треба. Жінок, вони я досліджувала випадково. Хвилиночку, вбили, я оприлюднювала дослідження цих вироків. Це міф існує, що там всі жертви сидять. Вбивати. В нас частина вбивств сімейного насилля вчиняють жінки. Частину, не все. Тому тут обережно треба. І не можна так голослівно заявляти, що у нас всі вироки от такі. Ні, не такі. Але бувають обставини, коли нічого, крім показів однієї і другої сторони, не можна встановити. Так буває. Тоді експертиза встановлює фактично. А буває, що експертиза не може встановити. А якщо у нас, буває, дивіться, що нема, якщо в нас дозволиться експертизу? Зброя, якщо людина зможе її купити, якщо вона зможе в квартирі, в сейфі її ховати, якщо вона використає її для самозахисту, то вона потім теж має доводити, що до неї в квартиру дійсно прийшли її грабувати, звичайно. Що це був самозахист. Звичайно, все в суді треба доводити. І відповідальність. Воно так і виходить, що є гучні злочини, які для нас з вами здаються очевидними, але вибач, для вироку їх треба доводити. Вам не здається, що якось треба міняти законодавство? Ні. Треба, ну, треба а якщо людина цього не було, вона когось вбила і просто прийшла і говорить, до мене вдерлися в хату. І я, ну, дивіться, у нас була доводить, Америка. Так? Звісно. Ми говорили з нашим кореспондентом. Він каже, що в принципі в Америці зброя – це означає самозахист. Тобто немає ні у кого сумніву, що якщо ти проникнеш в квартиру, то це буде самозахист. Це ж не суддя, не про юрист сказав. Давайте там так. Є. Там все одно в суді будуть розбиратися, з'ясовувати і шукати докази. Але довкола цієї теми зі зброєю і з короткоствольною вогнепальною на руках є дуже багато міфів, зокрема, що на наступний день зросте рівень злочинності. Ну, це не так, тому що легальну зброю придбавають не для вчинення злочину, бо я перепрошую, придбати для цього легальну зброю, це можна тоді зразу сказати, це я вчинив і все. Тому що це однозначний слід і доказ залишається. Тому все-таки легальну зброю придбавають все-таки для іншої якоїсь мети, от ви розповідали, що там багато задач є. Злочинці натомість користуються нелегально, щоб не залишати по собі слід, це зрозуміло. Злочинця, дійсно, ми сьогодні чули з сюжету в Америці, злочинців стримує те, що ймовірність, що в хаті в когось може бути зброя, стримує. І ще є один міф, що якщо дозволять придбавати законно короткоствол вогнепальний, то на наступний день в супермаркеті, там, де є хліб, поряд буде полиця із зброєю. Ну це ж не так. Там встановлюється такий механізм, що не кожен ще його пройде, щоб отримати ту зброю. То, давайте, щоб завершити, я перепрошую, колеги, щоб завершити, зокрема, цю дискусію, пані Анна, скажіть, будь ласка, є якась статистика, коли людина там захищала своє життя фактично, не розрахувала сили, а що нам каже кримінальний кодекс, що потрібно розрахувати сили, він же старий, я правильно вас зрозумів, потрібно розраховувати свою силу. Ну, вам же не каже, наприклад, ваш супротивник, зараз я тебе вб'ю, і ти це трактуєш як замах на твоє життя, що потім ти можеш вже сказати фактично в суді. Це в стані афекту все відбувається. Людина не розраховує свої сили. Це все, ну, це все дуже розмито. Наше законодавство гарантує якісь, ну, вибачте на слові, гарантії, так, за тавтологію, людині, яка захищалася, дійсно, і захищала дивіться, своє життя. Кримінальне право, кримінальний кодекс, да, це матеріальне право, воно гарантує і ці межі встановлює. Інша справа – кримінальний процес. Бувають різні обставини. Буває навіть така конклюдентна погроза, як от, якби пан Очайкін встав, і я поряд стала, то я така менша вдвічі чи втричі. І просто від самого виду людини я можу сприйняти цю погрозу я ж про це дуже пишаю, серйозно так. І відреагувати неадекватно. То от такі моменти, вони вже вирішуються в процесі слідства, ці вже речі треба доводити. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, чи є в вашому хоча б профільному комітеті законопроекти чи напрацювання, чи бачення, що треба щось змінити в системі самозахисту? Так, є. Однозначно, 36 стаття і судова практика її досить різниця. Є різні випадки. І тому ми вбачаємо, що поряд з законом про зброю
обов'язково має бути уточнена стаття 36 про необхідну оборону. Зараз в нашому профільному комітеті якраз розробляється спільно з профільними міністерствами такий законопроект. І я думаю, що він з'явиться найближчий час і буде підтриманий парламентом. У пана Мілюкова репліка була. З'явиться, якщо у нас закон про зброю до наступної сесії подавати не можна. Вони прямо не пов'язані один з одним. А, я просто зрозумів, щоб знати, що там в комітеті відбувається. Пане Володимире. Дякую. Шановні друзі, я хотів би звернути увагу на одну річ. Коли ми говоримо про захист, наприклад, житла, чи захист особи, чи ще якісь інші захисти, необхідно і достатньо, те, про що говориться у 36 статті Кримінального кодексу, то я хотів би нагадати про те, що коли випущена куля з будь-якої зброї, вона не долітає до меж володіння, вона й далі летить. І далі вона вже за межами приватної власності і в Америці, і в нас, і скрізь. Ну, так побудована фізика. Це вже не законодавство, це не юриспруденція. На це хочу звернути увагу. Наступний момент. Якщо ми говоримо про тернопільську ситуацію, то там було чітко проникнення в житло. І чому там правоохоронці, встановивши, не дочекавшись експертизу, пред'явили підозру, у мене як юриста виникає багато запитань. І тому для більш детального дослідження обставини всі будуть досліджуватись головним слідчим управлінням Національної поліції, визначатися все, що ж там відбувалося. Бо там насправді буде не одна експертиза. Там буде цілий комплекс експертиз. З одної експертизи, коли є мертва людина... Але людина під домашнім арештом. Одною експертизою, коли є мертва людина, нічого не закінчується. І коли є людина вбита, то крім всіх інших статей, відкривається справа і за 115-ю, за вбивство. А далі вже йде всяке дослідження, повністю надання юридичної оцінки всім тим подіям, які там відбувалися. Тому отут давайте говорити чесно про те, що... Про що говорить Денис Анатолійович? Ми говоримо зараз про те, що самозахист, необхідну самооборону, треба на законодавчому рівні уточнювати. Дуже багато неточностей, дуже багато моментів. Я моделюю ситуацію. До мене в помешкання заходять, я група осіб, вони вломлюються. Тобто в мене є всі абсолютно моменти, які прописані виключенням згідно 36 статті. Я стріляю всю людину. Куля проходить далі, і людина, яка знаходиться просто далі, за межами мого подвір'я, наприклад, на вулиці, цю кулю отримує. Що тоді? Я захищав житло, я займався самозахистом, я не мав умислу вбити. Коли ми говоримо про те, що людина, коли купляє легальну зброю, вона не має умислу з нею вчинювати злочин. Ні, немає. І це насправді це обтяжуюча обставина, коли злочинець, готуючись до вчинення злочину, він купляє зброю. Але тут питання ж і про інше. Тут же ж питання і про те, що у нас насправді є в країні дуже багато випадків, коли люди гинуть і від легальної зброї. Я не буду... Та я нагадаю все-таки, житомирську ситуацію, житомирський приклад на Ставках, так, коли є декілька загиблих, і там була легальна зброя, там була належним чином зареєстрована зброя. Історія з нагородною зброєю знаменита. Давайте все-таки будемо говорити по-чесному, що той винахідник, який винаходив зброю, основну функцію, яку туди вкладав, є якраз вбивати. Да, зрозуміло, далі її можна використовувати як колекційну, як атрибут, як все інше. Я хотів би ще раз звернути увагу, зокрема, до пана Андрія, тому що готуючись до матеріалів, дуже багато різних історій. Насправді, ти шукаєш, там, аналізуєш це все, і багато насправді різних історій. Зустрічаєш і до вас, як до людини з досвідом, з практикою, хотілося б запитати таке. От, наприклад, фактично, це не я вигадав, це я прочитав, коли там, умовно кажучи, ти захищаєш себе, своє життя, і виходить так, що ти вбиваєш цю людину. Починається судовий процес. Скільки коштує для того, аби відкупитись? Вибачте за такі запитання, тому що різні суми називають. Там, зокрема, те, що я зустрічав, там $10 000, наприклад. Кладеш і відкупаєш. Яка у вас інформація з цього приводу? Ну, відкуплятися потрібно на досудовому слідстві, а не в суді. Ну, це неправильно. Ви інформуєте суспільство, доводите до суда і там відкуплятися. Треба, якщо відкуплятися, спочатку. Є дві форми. Фінансувати правоохоронців і фінансувати адвоката. Адвоката буде дешевше, але якщо він буде погано працювати, то будете фінансувати і адвоката, і правоохоронця. Тому питання полягає, що ви маєте точно вказати, в якому місці ви хочете отримати цю інформацію, в якому селі, чи то в Києві, чи то Печерський суд, чи інший. Тоді я вам дам точну відповідь. Як із самообороною, такі речі... Давайте в селі Миколаївській області і Печерськ, Київ.
10 разів буде різниця. Більш того, в селі ще можуть не знайти того, хто захищався, якщо кабанця віддати одразу. Поставити питання. Знаєте, просто... коли ми говоримо про фінансувати правоохоронців, давайте я хочу нагадати про відповідальність за оце так зване в лапках фінансування правоохоронців на етапі досудового слідства. І можна навіть загриміти за грати за таку ідею їх фінансувати. Тому отут треба особі захищатися, якщо вже особа вчинила і злочин. Через фахівців. А 100% гарантією не відповідати є злочин не вчиняти. Але якщо вже вчинила, то далі треба вибудовувати лінію захисту. Але я тут не буду рекламувати адвокатів. Я тут буду рекламувати кримінальний кодекс, який говорить про те, що якщо фінансувати правоохоронців на етапі досудового розслідування, то можна додати собі терміну, або навіть не будучи винуватий в тому злочині, отримати собі інше. А тепер увага, всі матимуть змогу сказати, зокрема, по репліці, але після реклами. Але всі, обіцяємо. Зараз реклама на НТН і повертаємося. Отже, друзі, ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна» в студії разом з вами Юрій Вівік, Катерина Лисенко. І ми дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Отже, далі в контексті резюме. Так, фактично, підсумовуючи нашу тему, те, про що сьогодні точилися такі гострі дискусії. Можливо, дехто з вас навіть знайшов порозуміння в конкретних аспектах. Але, зрештою, в контексті висновку. З вас почнемо, пане Андрію. Висновок дуже простий. Якщо держава господар і ситуація, в якій вона зараз знаходиться, якщо є попит на придбання зброї, вона має її реалізовувати і заробляти на цьому. Делегувати право на вбивство і не чекати, поки хтось наведе порядок, який не можу вже навести з 91-го року. 30 років. А якщо держава не господар, вона не буде продавати цю зброю. Все інше – це від лукавого. Це бізнес. І держава має або його реалізувати, або має відмовитися від нього, якщо є інші можливості заробляти для свого там населення і так далі, для бюджету. Все. Пане Анатолій. Наведення порядку в країні, далі закон усовершенствування закону о самозащиті на роботу судебної наработка судебної практики і потім закон о обороті оружия. І ваша фракція підтримує. Ваша фракція підтримує лише за таких умов, правильно? Ну, чому? Я за себе говорю. А як фракція буде рішати? Тут же є варіанти. Якщо говорити о варіантах, наприклад, зараз закон об обороті оружия теж можна прийняти, скажімо, де включимо спортсменів, включимо там інші моменти і так далі, які, ну, буде не той, який хочуть, скажімо, производителі і торговці оружия. Да? Можна і такий, але я маю в виду за повноцінний, який все повністю і короткі стволи теж включить. Пані Ганно. Я хочу дати дуже просту, але корисну пораду нашим глядачам. От у нас крізь всю програму червоною ниткою проходила думка, що люди, які себе захищають зі зброєю, потім не можуть відстояти справедливість в суді і підпадають під відповідальність. Жертви збройних нападів також не можуть добитися справедливості. Але у нас у людей, які стають жертвами і відстоюють справедливість свою, є одна ключова помилка. Вони вважають, що якщо вони самі знають, що вони були праві, їм не потрібна допомога адвоката. Але так трапляється, що без адвоката до суду справа буває надходить вже абсолютно без можливості зібрати якісь докази, без якісного розслідування. І тому я раджу, що навіть якщо вважаєте, що ви праві, і все для вас очевидно, але ви стали жертвою злочину або захищалися, і тепер у вас є проблеми з можливою відповідальністю, обов'язково звертайтеся по допомогу до адвокатів. Пане Денисе. Коротко резюмую. Закон про зброю – це не питання про бізнес, а питання про безпеку кожного громадянина, який живе в Україні, працює, хоче займатися спортивною зброєю і тому подібне. Тому закон про зброю буде прийнятий цим парламентом, я в цьому переконаний, цим скликанням парламента.
Але питання про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї в ньому стояти не буде. І це також питання визначено. Я думаю, що ми побачимо це в найближчий час. Найближчий час – це коли? Просто поточніть. Я думаю, що протягом найближчого 6 місяців. А легалізацію короткоствольної зброї – це перспектива років? Це перспектива років і поки що не визначено. А що має відбутись, щоб реалізувати такий законопроект? Ми з вами говорили про це сьогодні всю передачу. Це і питання безпеки, це і питання навчання, і зміни самої культури обігу і володіння зброєю, яке має бути однозначно підвищено. 75% українців проти вільного обігу зброї, да, це останнє запитування, короткоствольної. Так, і з цим теж, на це треба теж зважати, коли будете розробляти і ухвалювати законопроекти. Пане Володимире. Закон про обіг зброї має бути. Законодавче врегулювання цієї ситуації вже необхідно нашій країні досить давно. Єдине питання, що в цьому законі буде. Дуже важливо, щоб там були прописані ті критерії, які необхідні, які треба виконати українцям для того, щоб володіти зброєю. Дуже важливо, щоб там були прописані запобіжники, які у разі настання тих чи інших ситуацій допоможуть не потрапляти зброї до рук неадекватів, до рук кримінальних елементів і так далі. Дуже важливо, що парламент цього скликання розуміє цю ситуацію, парламент цього скликання виходить на відкриту дискусію, парламент цього скликання говорить про те, відкрито з суспільством про ті питання, які є в цьому законі. Наскільки я розумію, відповідь на питання короткостволу в законі про обіг зброї, відповідь на це питання український парламент вже дав. Тою кількістю голосів, які дав. Піднімати це питання ще раз, просовувати когось намагатися якось на щось настроїти, то тут буде достатньо важко, бо там відсоток дуже маленький і треба напрацьовувати. Питання підняття культури користування в українському суспільстві, так воно дуже важливо. Насправді у нас дуже невеличка кількість отих тренувальних центрів, де можна піти і підвищити свій рівень культури, володіння зброєю, різною зброєю. Я зараз не говорю за короткоствол. Кількість таких центрів дуже маленька, його треба розвивати, треба напрацьовувати, треба давати можливість їм працювати для того, щоб громадяни попробували, постріляли, зрозуміли для себе, чи воно їм заходить чи ні. І дуже важливо працювати над інформаційною складовою. Дуже важливо правильно, чесно і коректно доносити інформацію до наших громадян відносно того, що в нас не стоїть питання про легалізацію зброї. У нас стоїть питання, впирається питання тільки відносно короткостволу. А короткостволу українське суспільство відповідь вже дало. Зрозуміло. Пан Міряков. Опять же, я хочу раскрыть вопрос оборота оружия, сказать, что у оружия есть не только функция самозащиты, но и много других функций. Это спортивная, охота, рекреационная и тому подобное. И не надо смотреть на человека с оружием, что это убийца, и он только ищет жертву для того, чтобы кто-то на него напал, либо он на кого-то напал. Люди с оружием – это абсолютно нормальные люди, адекватные люди, и это вежливые люди, в хорошем смысле этого слова. И, соответственно, это те люди, которые дорожат своим правом владеть оружием и тщательно его охраняют и берегут. И в следующий раз, когда уважаемые депутаты будут рассматривать закон, я бы хотел, чтобы они очень четко прописали там процедуру обучения владению оружием, чтобы ее нельзя никак было обойти. И тогда мы будем получать законопослушных граждан, владельцев оружия, потому что там будут изучать, надеюсь, право, прецеденты, которые были, в том числе как позитивные, так и негативные в украинском законодательстве. И тогда человек, который будет получать оружие, он четко будет понимать, что ему грозит в случае неправомерного применения оружия, как он может его применять правомерно, и какие у него есть вообще варианты использования оружия, не только самозащита, куда он может пойти тренироваться и делать другие какие-то функционал, который присущ оружием. Окей, дякуємо. Спасибо большое. Пане Сачук. Сьогодні ми багато згадували про законопроекти, які відхилила Верховна Рада України. Крім того, що там було багато неточностей, неузгодженостей, неприйнятних речей, як для мене, наприклад, про нагородну зброю, найбільшою, напевно, проблемою було те, що він презентувався в залі Верховної Ради як компромісний. Саме це слово було сказано з трибуни. Я вважаю, що в таких питаннях, як зброя, як контроль обігу зброї, регулювання обігу зброї, не може бути якихось компромісів. Має бути чітка державна політика, мають бути чіткі правила, мають бути відповіді на всі питання. Тому я думаю, що зараз ми маємо
скориставшись уже досвідом, який в нас є, ще раз пройтись по досвіду гарному і поганому європейському, американському і ухвалити новий закон, в якому точно не буде пістолетів на вулиці. Зрозуміло. Почула. Ну, перш за все, хочу звернутися до телеглядачів. Ви щойно послухали про те, що ви проти свого права на володіння зброєю. Насправді, останнє соціологічне дослідження каже, що 65% громадян України вважають себе достатньо відповідальними, щоб мати у власності короткоствольну зброю для самозахисту. Я все потім розповім. Це перше. Ну, я можу сказати. Мені просто цікаво, хто провів. Да, окей. Давайте хвилину. Значить, перше. Друге, що ви маєте зрозуміти? Представники МВС не повідомили вам, який спосіб ви будете захищатися на вулиці, якщо вас будуть гвалтувати. Наприклад, в потязі журналістку одного з телевізійних каналів, здається, Інтера, намагалася зґвалтувати. Вона була позбавлена можливості захистити себе. Представники МВС не можуть сказати нам, що робити, коли до горлянки приставляють ножа і просять віддати гаманець, або просто штрикнуть ним на вулиці. Час прибуття поліції в кращому випадку в місті Києві це буде 15 хвилин. Тобто, що 15 хвилин робити і кому дзвонити, невідомо. Тому моя порада всім. Перш за все, захищайтеся. Запам'ятайте, краще погано сидіти в суді з гарним адвокатом, ніж добре лежати в морзі. Залучайте адвокатів і боріться за свої права. Ви того гідні. Дякую гостям нашої студії за дискусію. Як завжди, різні думки, різні погляди. І я мрію, щоб хоча б в цій студії ми доходили до консенсусу і знаходили спільну позицію щодо питань. Але це прямий ефір, різні гості, різні думки. Я дякую всім. Побачимося наступної п'ятниці, 21:30 на телеканалі НТН. Юрій Бібі, Катерина Лисенко, всім дякую і добраніч.